Це поворотний момент в історії людства. Про що всі забули на виборах у Сполучених Штатах? Президентські вибори у США збігаються з одним із найбільших наукових поворотних моментів в історії людства. Є багато причин, через які я був глибоко розчарований тим, що власник The Washington Post Джеф Безос вирішив прибрати редакційну статтю, яка підтримала висунення Камали Гарріс на посаду президента. Але жодна з них не є більш вагомою, ніж той факт, що Безос любить науку. А ці вибори збігаються з одним із найбільших наукових поворотних моментів в історії людства – народження штучного спільного інтелекту, або AGI, який, імовірно, з'явиться в найближчі 4 роки і зажидає від наступного президента США зібрати глобальну коаліцію, щоб продуктивно, безпечно та гармонійно управляти комп'ютерами, які незабаром будуть володіти власним розумом, який перевершує наш власний. Дональд Трамп, який навіть нехтував призначенням радника з питань науки протягом перших 18 місяців свого президентства, інтелектуально та за своїм темпераментом не підходить для створення такого глобального альянсу. Його адміністрація однією рукою поспішила створити вакцину від COVID-19, а іншою зміцнила сумніви щодо її використання, коли вона зустріла консервативну антивакцинальну реакцію. Сьогодні першочерговим завданням Трампа є не використання величезних можливостей, що відкриваються завдяки тому, що Америка стане лідером у використанні штучного інтелекту, і не створення глобальної коаліції для управління ними, а запровадження вищих тарифів для наших союзників, щоб заблокувати їхній експорт автомобілів, іграшок та інших товарів до Сполучених Штатів. Єдина технологія, якою Трамп, схоже, глибоко цікавиться, це True Social. Його власна версія мережі X. Ну, Twitter. В минулому, скажімо так. Дійсно, оскільки Трамп називає себе дуже стабільним генієм, він, імовірно, сумнівається, що взагалі може існувати штучний інтелект, що перевершує його власне. Камала Гарріс, з огляду на її досвід роботи в правоохоронних органах, зв'язки з Кремнієвою долиною і роботу, яку вона вже виконала за останні 4 роки в галузі штучного інтелекту, впорається з цим завданням. При цьому, одне з багатьох дивас президентської виборчої кампанії 24 року полягає у тому, що вона співпала за часом із розквітом поліматичного або ж багатостороннього штучного інтелекту, який змінить практично все. Але це залишиться практично непоміченим. Це пов'язано з тим, що поліматичний штучний інтелект не просто розумніший за людину в якійсь одній галузі. Він буде одночасно розбиратися у фізиці, хімії, біології, матеріалознавстві, математиці, медицині, астрономії, Шекспірі, історії мистецтва, безлічі інших галузей краще, ніж це коли-небудь могла робити людина і зможе бачити закономірності, що пронизують усі ці галузі, так як ніколи не могла людина. І тому він зможе ставити запитання і давати відповіді, так як цього ніколи не зможе зробити людина. І все це, до речі, наслідки для освіти, робочих місць, інновацій, медичного обслуговування, економічного достатку та надможливостей людини, що їх принесе штучний інтелект. Не фігурувало ні в дебатах президентів і віцепрезидентів, ні на загальних зборах, про які я мав змогу читати. Це схоже на те, наче щойно винайшли автомобіль, а репортери та кандидати продовжували обговорювати майбутнє коней. Скоро вийде книжка Крейга Манді, колишнього директора з досліджень і стратегії Microsoft, присвячена довгостроковим проблемам і можливостям AGI, написана спільно з Еріком Шмідтом, колишнім виконавчим директором Google, і Генрі Кісінджером, який помер минулого року і працював над книжкою до кінця свого життя. Вона називається «Генезис. Штучний інтелект. Надія і людський дух». Книжка посилається на біблійний опис походження людства, оскільки автори вважають, що момент появи штучного інтелекту – це настільки ж фундаментальний поворотний момент для нашого виду. Я згоден. Ми стали богоподібними, як вид у двох відношеннях. Ми – перше покоління, яке навмисно створило комп'ютер з інтелектом, що перевищує той, який наділив нас Бог. І ми – перше покоління, яке своїми руками ненавмисно змінило клімат. Проблема у тому, що ми стали богоподібними без будь-якої угоди між собою з приводу 10 заповідей.
загальна система цінностей, яка повинна визначати використання наших новонабутих здібностей. Нам потрібно терміново це виправити. І ніхто краще за наступного президента Сполучених Штатів не впорається з цим завданням з кількох причин. Для початку. Як зазначив Мандія в інтерв'ю, апаратне і програмне забезпечення для штучного інтелекту розробляють американські компанії, але вдосконалюють його швидше, ніж це передбачалося раніше. Цілком можливо, що в найближчі 3-5 років ми доб'ємося створення поліматематичного штучного інтелекту, сказав Манді. Тож цілком імовірно, що нашому наступному президенту і, звісно, наступному доведеться справлятися з фундаментальними змінами в суспільстві, що стануться внаслідок цього. Багато з цих змін мають бути приголомшливими, починаючи з достатку, який ми творимо за широким спектром питань, від проривів у медицині до продуктивності сільського господарства і більш швидкого шляху до термоядерної енергії. Малесенька приміточка. Інженери, що стоять за дивовижною технологією штучного згортання білків AlphaFold, розробленого Google DeepMind, щойно отримали Нобелівську премію з хімії. Тож ви досі сумніваєтеся в цьому? Що це нас чекає найближче майбутнє? Інновації, проєктування і виробництво, чого б то не було, стануть інтелектуальнішими, дешевшими і швидшими. І все це одночасно. Ми стоїмо на порозі нового ренесансу. І не тільки для багатих країн. Подумайте, наприклад, про неписьменного фермера з Індії, який зможе розмовляти у смартфон і отримувати поради світового класу. Не лише своєю мовою, а ще й своїм діалектом. Про те, яке насіння коли садити, з якою кількістю води та добрив, що миті, оновлювані і поінформовані досвідом усіх інших фермерів, які вирощують цю культуру в його регіоні, його країні та усьому світі. Або подумайте про те, що кожного лікаря, хірурга, медсестри, архітектора, інженера, робітника конвеєра, студента, менеджера, солдата, поліцейського і вчителя буде особистий агент штучного інтелекту для підвищення продуктивності праці. Але, на жаль, подумайте і про те, наскільки більше можливості отримують злочинці, які бажають скоїти кіберзлочини, терористи або диктатори, які прагнуть розробити власну біозброю і провести дезінформаційні кампанії. І ми згадали, до речі, лише як люди використовують ці нові інструменти штучного інтелекту. Існує також і проблема забезпечення того, щоб надінтелектуальні машини залишалися відповідно до людських цінностей та інтересів, коли вони використовуватимуть ці сили для того, щоб рухатися у своїх власних напрямках. Як пишуть Кісінджер, Шмідт і Манді у своїй книзі, машини здатні визначити свої цілі. Вже не за горами. І якщо ми хочемо мати, бодай, якусь надію на те, щоб упоратися з супутніми ризниками, тобто гарантувати, що внесок машин буде тільки і завжди симбіотичним із людськими прогресами, ми маємо реагувати та діяти в найкоротший термін. Але ми не можемо покластися на людей, які контролюють роботу машин, сказав Манді в інтерв'ю, тому що машини їх перехитрять. Натомість у ДНК кожної розумної машини мають бути закладені моральні та етичні основи, що відповідають людським цінностям. Це вимагатиме від сім'ї нації нового розуміння цих базових цінностей і того, як контролюватимуть і забезпечувати їх дотримування. У підсумку, пояснюють автори, ми стикаємося з двома величезними проблемами узгодженості, що насуваються. Це технічна узгодженість людських цінностей і намірів з діями AGI і дипломатична узгодженість людей та їхніх побратимів, щоб діяти разом для досягнення цієї мети. Це має бути глобальне починання. Ми не можемо допустити, щоб наші системи штучного інтелекту працювали за 10 заповідями, а російські – за баденськими цінностями Путіна. Хороша новина полягає у тому, що адміністрація Байдена-Харріс зробила непоганий старт у цьому напрямі. Президент Байден підписав перший меморандум про національну безпеку в царині штучного інтелекту, у якому детально описано захисні бар'єри, що їх мають бути встановлені Пентагоном, розвідувальними службами та іншими інститутами національної безпеки для забезпечення того, що під час ухвалення рішень із використанням штучного інтелекту від застосування ядерної зброї до надання притулку іммігрантам, він відображав наші найкращі цінності. Наразі в Конгресі також існує потужний двопартійний рух, очолюваний лідером більшості в Сенаті Чаком Шумером, сенатором-демократором Мартіном Гайнріхом із Нью-Мексико
і республіканцями Майклом Раундом із Південної Дакоти і Тодом Янгом з Індіани. З метою спочатку сформувати серію інсайт-форумів щодо того, як працює штучний інтелект, а потім розробити законодавство в партнерстві з бізнесом, робітниками та громадянським суспільством. Ідея полягає в тому, щоб вирішити проблему революції штучного інтелекту на початковому етапі, так як Конгрес не зміг зробити з революцією в інтернеті або ж соціальних мережах. Це також спосіб гарантувати, що Євросоюз і Китай не писатимуть правила без Сполучених Штатів. Існує також низка інших двопартійних законопроєктів, спрямованих на забезпечення інвестицій в R&D, дослідження і розробки, і навчання робочої сили, щоб революція AGI не залишила половину робочої сили за бортом. Але знову ж таки, ми маємо бути дуже обережними, щоб це законодавство не задушило потенціал штучного інтелекту, бо ми не можемо дозволити собі, в буквальному сенсі, не можемо дозволити собі не скористатися цим моментом з іншої причини, яку колишній прем'єр-міністр Великобританії Тоні Блер виклав у новій розумній книжці, яку він щойно опублікував під назвою «Про лідерство. Уроки для 21-го століття». Як пише Тоні Блер, реальність, з якою стикається кожна розвинена країна, полягає в тому, що послуги, на які очікують громадяни, від охорони здоров'я до освіти, від транспорту до кримінального правосуддя та зеленої енергетики, сьогодні значно перевищують кінцеву пропозицію. Стара відповідь була такою: що більше витрачати, потрібно більше платити податків. Але сьогодні ми перебуваємо на межі суспільного визнання того, що tax and spend – політика збільшення податків для збільшення державних видатків на суспільні потреби – це вихід. Проте очікування не змінилося. Єдиний спосіб, за допомогою якого уряди можуть надавати ті самі або кращі послуги за тих самих або менших податкових надходжень – це використання технологій і особливо штучного інтелекту. Хоча ми упустили шанс провести ці дебати під час виборів, є 5 речей, які залишаються вірними щодо AGI і незабаром після закінчення голосування. Поліматичний штучний інтелект відкриває перед вами, перед всіма нами, величезні, неймовірні можливості, що дозволяють людям жити довше, здоровіше і з більшим достатком. Він також пропонує нам величезні ризики, які неможливо передбачити. Ми не до кінця розуміємо масштаби ні того, ні іншого. Тому нам необхідно знайти надійні способи контролювати ризики, пов'язані з AGI, і водночас невпинно рухатися вперед, щоб здобути переваги та можливості. І все це відбуватиметься куди швидше, ніж ви думаєте. Сенс усього сказаного вище в тому, що якщо цього тижня американці оберуть президента, який не впорається з цим завданням, що складається з 5 пунктів, це означатиме, що машини вже набагато розумніші за нас. В цьому місці мені здається доречним нагадати всім вам, щоб ви не забули поставити вподобайку, хорошу чи погану, це звичайно, що на ваш розсуд. І якщо ви ще не підписані на канал, то саме час це зробити прямо зараз.